Зранку російські окупанти випустили три ракети по Краматорську. Одна з них поцілила у дитячий садок. Пошкоджено 8 багатоквартирних та 6 приватних будинків, 2 медичні заклади, школу. Один місцевий житель отримав поранення. Поблизу одного з тих місць, куди прилетіла одна з ракет, я зараз знаходжуся. Ви самі можете бачити вирву, яку утворила ця ракета, і характер руйнувань, який вона завдала дитячому садочку. Зазначу, що це дитячий садок діючий. Ну, тобто до війни, до 24 лютого, тут було аж 325 дітлахів. Знаходиться цей садочок в дуже щільній житловій забудові, тут поруч 5-9-поверхові будинки. Минулої доби російські окупанти обстріляли 18 населених пунктів Донецької області. 2 ракети С-300 випустили по місту Білозерське. Зруйновано 6 багатоквартирних будинків та школу. Одна ракета поцілила по Селидовому. За інформацією поліцейських, травмованих та загиблих немає. Зі смерчів окупанти били по лиману. Артилерією обстріляли Максиміліанівку. Одна людина загинула, ще одна отримала поранення. Щоденно виїжджають люди з території Донецької області. Йдеться приблизно про цифру десь плюс-мінус 100 осіб, але натомість, на жаль, змушено констатувати, що є і зворотній процес, коли люди повертаються до своїх домівок. Поліцейські екіпажу «Білий Янгол» евакуювали з Бахмута 4 місцевих жителів. Звернулись особисто до нас літній чоловік зі своїм знайомим. Вони пішки вийшли з найнебезпечнішого району. Дістались до нас з проханням допомогти в евакуації. Отримали інформацію про те, що в Бахмуті знаходиться бабуся зі своїм внуком. У них є бажання виїхати, але якось так вони не могли щось знайти, якісь координати, контакти. Шукали їх по адресах, адрес було декілька. Досить багато часу цьому приділили. Врешті-решт знайшли. Ми проходимо там до обіду, можемо сидіти там. Якщо нам треба хлібушку взяти, чи що-небудь. А так, коли прилетіла нам во двору, ми в домі були. У нас во двору прилетіла, за нашим двором там у баня стерна. До 10 населених пунктів Донецької області співробітники ДСНС привезли гуманітарну допомогу та воду. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.